Стрічка про Олеся Гончара, диктант «Просто неба», шоу театру «На льоду», «Кристал», соціальні танці. Фестиваль «Спейсвінг» – це лише деякі з яскравих проєктів, які здобули гранти від культурної столиці цьогоріч. Проте на цьому, говорять у фонді, зупинятися не збираються і нині оголосили новий конкурс грантів. Як переконати в необхідності вашого культурного проєкту? Художню раду у студії «Відкритого» розпитаємо Євгена Хорошилова, начальника управління культури департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Євгене, вітаю вас. Доброго дня. От давайте, мабуть, спочатку зробимо фідбек і згадаємо, які вже проєкти реалізувалися завдяки грантам від культурної столиці. Запровадивши цю програму, ми реалізовуємо саме те, що пропонують дніпряни, саме те, що їх цікавить, їх турбує, саме те, що вони хочуть, щоб було реалізовано в нашому місті. Вже пройшло 10 таких етапів, тобто шостий рік ми працюємо, понад 500 ініціатив, понад 500, із них підтримано 206. Це і виступ камерного оркестру «Пори року», це інклюзивні фестивалі, благодійні фестивалі і майстер-класи для дітей з обмеженими можливостями, і автокінефестиваль «Під відкритим небом», багато, просто безліч ініціатив. Це поштовх, це активність, це навіть туристи, це розвиток, це крокування до культурної столиці. А що необхідно для того, щоб подати заявку на грант, якщо ми говоримо про новий етап конкурсу грантів від культурної столиці? Є три можливості це зробити або в електронному вигляді на електронну пошту ks.konkurs2021@gmail.com або в паперовому вигляді занести до кабінету 506 на проспекті Дмитра Яворницького, 75А, це управління культури департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, або зв'язатися з нами в соціальних мережах програми «Культурна столиця» або департаменту гуманітарної політики. Скажіть, будь ласка, чи є якісь обов'язкові критерії, без яких проєкт не буде зарахованим до участі? Так, це пріоритетні завдання, які визначені, на виконання яких повинні спрямовуватись проєкти, які пропонуються для реалізації. Ну, пріоритетні завдання такі – забезпечення надання доступу до культурного продукту Дніпра, враховуючи виклики сьогодення, підтримка представників креативних індустрій міста, пошук нових підходів та форм створення культурного продукту, враховуючи виклики сьогодення. Тобто, от кожний запропонований проєкт повинен відповідати цим вимогам. Заявки можна подавати у будь-який спосіб, який я навів раніше, до 3 вересня 2021 року. 3 вересня 2021 року. Обов'язково звертаю увагу, що кожен проєкт, який буде допущено до наступних етапів проведення конкурсу, отримує свій унікальний реєстраційний номер. Хочу звернути увагу всім майбутнім конкурсантам, всім тим, хто зацікавиться і буде подавати свої пропозиції, щоб обов'язково зачекалися та отримали цей вхідний номер, бо якщо немає такого номеру, то проєкт не допущено. Він не поданий до участі у конкурсі. Фактично для кожного, хто опікується будь-яким питанням, дотичним до культури, є можливість взяти участь в цьому конкурсі. Ну що ж, дякую, що сьогодні завітали до нас у студію і розповіли про новий етап грантового конкурсу від культурної столиці. Я нагадую, що сьогодні в студії відкрито був Євген Хорошилов, начальник управління культури департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Говорили про те, що в Дніпрі оголосили черговий конкурс грантів від фонду «Культурна столиця», а також як в ньому можна взяти участь.